8-річний Андрій Савченко із Корсуня Шевченківського потребує невідкладної операції з пересадки кісткового мозку. Півтора роки тому у хлопчика виявили лімфобластний лейкоз. Дитина вже пройшла повний курс високодозової хіміотерапії, але хвороба не хоче відступати. І зараз для Андрійка єдиний шанс на життя – трансплантація. За півтора року лікування Андрійко вже обжився у дитячому відділенні Черкаського обласного онкодиспансеру. Тут у хлопчика є своя палата і навіть нові друзі, але він дуже сумує за домом. Це плакати з побажаннями швидкого одужання Андрію передали його однокласники із Корсуня. Для малого він – найрідніша згадка про домівку. Діана, тримайся. Віталіна, Андрій. Андрійко і його мама намагаються не показувати відчаю. З тяжкою недугою вони борються вже стільки часу і поки що безрезультатно. Від постійних крапельниць у маленького не сходять синці з рук, а у мами не вистачає сліз. Юлія й досі не може повірити, що біда сталася саме з її синочком. Це була як проста простуда. Ми звернулися в лікарню, здали аналізи і по аналізам вже показали, що в нас лейкоз. 9 лютого 2017 року. З того часу 8-річна дитина вже витримала повний курс високодозової хіміотерапії у Києві, підтримувальну хімію у Черкасах і ще курс хімії після рецидиву хвороби. Лікарі кажуть, лейкоз невблаганний і зупинити його може лише пересадка кісткового мозку. Ця процедура в Україні не проводиться. Необхідно досить багато коштів, тому що планується це проведення за кордоном. На сьогоднішній момент дитина введена в ремісію і треба робити вже зараз, тому часу у нас досить мало. Вартість подібної операції за кордоном від 100 тисяч доларів. Такої суми сім'я Андрійка не має. МОЗ України фінансує такі трансплантації, і батьки хлопчика вже подали документи, аби стати у чергу. Ми повністю пакет документів, щоб їхати на закордон, їм здали, що нам треба. Поки нічого не можемо сказати. Міністерство може розглядати подібні заяви місяцями, а часу в Андрійка майже не залишилось. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Допомогти Андрійкові може кожен. Реквізити для переказу коштів ви просто зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.